У Франції через терористичну загрозу зачинили Лувр та Версаль, а євреям Німеччини порекомендували не говорити івритом та не носити кіпу. Через війну на Близькому Сході в Європі підвищують рівень терористичної загрози і попереджають про імовірність атаки з боку симпатиків Хамас. Тетяна Логунова розкаже більше. Франція в режимі підвищеної терористичної готовності. Уряд мобілізував 7 тисяч солдатів для охорони центрів великих міст та туристичних пам'яток. Це реакція на теракт, який стався у школі міста Арас у п'ятницю. 20-річний ісламіст з ножем увірвався в учбовий заклад, вбив вчителя літератури і поранив ще двох педагогів. Якби поліція не приїхала за лічені хвилини, жертв могло бути набагато більше. Коли мої колеги зайшли на шкільне подвір'я, зловмисник ще був там і намагався поранити людей. Поліцейські попросили його кинути ніж, але він не зробив цього. Тоді вони застосували електрошокер. Чоловіка одразу затримали і помістили під варту. Нападником виявився колишній учень школи, виходить з російської Чечні, Мохамед Могушков. Він стояв на обліку спецслужб через схильність до радикалізації. Французькі силовики впевнені, напад пов'язаний з війною на Близькому Сході. Згідно з даними нашої розвідки, на жаль, існує зв'язок між тим, що сталося у школі, і подіями на Близькому Сході. Ми чули огидні заклики вчиняти подібні атаки. А це кадри евакуації Лувру. В суботу в день музей терміново закрили через терористичну загрозу. Керівництво отримало листа, в якому невідомий повідомляв: відвідувачі музею в небезпеці. А вже за кілька годин такий самий лист надійшов і на електронну скриньку Версалю. Палац теж евакуювали і закрили. В Німеччині рівень терористичної загрози не підвищували, але тривога є. В Берліні, наприклад, з міркувань безпеки кілька днів не працювали єврейські дитсадки та школи. А єврейська громада Мюнхена, як дізналися ЗМІ, закликала своїх членів бути пильними і непомітними. Зокрема, не говорити на івриті та не носити кіпу. Німецькі силовики припускають, мішенню терористів можуть стати єврейські організації та установи, яких в країні дуже багато. А ще американські військові бази та німецькі оборонні підприємства. Адже Берлін пообіцяв Ізраїлю військову допомогу. Ми дуже серйозно сприймаємо поточну загрозу. Вже тиждень наші органи безпеки ще пильніше спостерігають за ісламістським середовищем. Ми використовуємо всі конституційні засоби, щоб запобігти підтримці терору Хамас. Додаткові сили поліції кинуті на охорону громадського порядку. Попри заборону пропалестинських акцій, стихійні мітинги час від часу збираються у Берліні, Дюссельдорфі та Франкфурті. Завершуються вони, як правило, сутичками з поліцією та арештами. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.